Історичний момент для українців нарешті настав. Тепер вони можуть перетинати кордони по безвізовому режиму. Зараз ми знаходимося на контрольно-пропускному пункті Лужанка в Берегівському районі. Як бачимо, позаду мене особливих черг не сформувалося. Прикордонники кажуть, працюють вони в звичайному режимі. На контрольно-пропускному пункті Лужанка між Україною та Угорщиною впродовж 11 червня спокійно. Черг з української сторони на перетин до сусідньої країни практично немає. Більшість людей тут використовують візи і паспорти старого зразка. Кажуть, чекати доводиться недовго. Ну, зараз, сьогодні непогано. А так було взагалі, трошки проблема була, черги були. На сьогодні це небагато. Ні, не біометричний. Стоїмо вже півгодини. Я думаю, що ця черга може рухатися швидше, реально. Можливо, більше, ніж півгодини. Нема причин для того, щоб вона була тут зараз. Чи погано угорці приймають нашу сторону? По визі ми їдемо, але годинку стояли тільки. Все нормально, ніяких проблем нема. Гарно, все швидко йде. Все добре. Пункт тут нормальний, пропускає швидко. Стоїмо ми де-то хвилин 30, напевні, в черзі. В планах є зробити біометричний паспорт, щоб можна було їздити теж без віз. За словами прикордонників, для всіх, хто сьогодні перетинав кордон без віз, все пройшло без проблем. Люди були підготовлені. Для уникнення будь-яких незручностей на пункті пропуску працюють представники Європейського агентства з контролю кордонів Frontex. Вони консультують громадян щодо документів, щоб зменшити можливі відмови під час перетину кордону з країнами-членами ЄС. Прикордонники додають, процедура перевірки документів займає до хвилини. Декілька секунд витрачається на перевірку за базами правоохоронних органів та Інтерполу. Якщо ж все ж таки вас у цих базах не знайшли, то сміливо можна їхати далі. Було створено додаткові робочі місця, було створено резерви на випадок різкого зростання пасажиропотоку в зв'язку з введенням в дію безвізового режиму. Але, як ми бачимо, на сьогоднішній день різкого збільшення черг не відбулося. Усі особи, які перетнули кордон у пунктах пропуску на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону, успішно перетнули кордон і повернуті нашими європейськими колегами не були. І варто не забувати про перелік документів, які потрібні для успішного перетину кордону. З ними можна ознайомитись на сайті Державної прикордонної служби України.